було зроблено фрезерування асфальтобетонного полотна, а також вручну люди відбивали залишки бетонного покриття, залишки старого асфальту, там, де це не могла зробити техніка. Була замінена частково основа, там, де вели значить, водопровід, неякісну основу ми замінили на щебінь. Я вам хочу зауважити, що якщо люди чекають від того, що ми покладемо новий асфальт, і проблема підтоплення вона зникне, то це зовсім не так. Треба зауважити, що рівень дороги і рівень річки, вони знаходяться на одному рівні. До того ж, тут, на мою думку, є великі проблеми з самою каналізаційною системою.